Черкасах з робочим візитом була голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. Мета візиту – представити результати планових моніторингів закладів охорони здоров'я Черкаської області. Але перед ґрунтовною розмовою з представниками керівництва громад та керівниками лікувальних закладів була проведена зустріч із засобами масової інформації. Бо НСЗУ прагне, щоб пересічні люди були більш обізнані про послуги, які можуть отримувати. Впевнена, що така пряма комунікація, пряма і чесна комунікація на місцях, вона приносить свої результати. Бо, як сказав пан Ігор, що, до прикладу, минула комунікація з головами громад щодо програми «Доступні ліки» дала можливість нам збільшити кількість учасників цієї програми, дізнатися більше про цю програму, більшій кількості українцям, які потребують відповідно допомоги, і збільшити кількість аптек-учасниць цієї програми. І це все, можна сказати, що вся ця комунікація, вона працює на людей. Насправді, під час війни держава повноцінно виконує всі свої зобов'язання, навіть більше, тому що йдуть і капітальні інвестиції, далі продовжують йти в медичну сферу. Ми повноцінно сплачуємо надавачам вчасно за їхніми рахунками щодо наданих медичних послуг, але одночасно з цим ми розуміємо, що наразі на часі вже є питання моніторингу, насправді, виконання договірних відносин надавачів медичних послуг, моніторингу якості медичних послуг з точки зору того, що насправді отримують черкащани в рамках того, за що заплатила Національна служба здоров'я України. Як зазначив начальник Черкаської ОВА Ігор Табурець, моніторинг – це не просто про контроль, а про допомогу виявлення об'єктивної картини та сприяння у розвитку закладу. Тож подякував, що Національна служба здоров'я України під час регіонального туру приїхала на Черкащину. Таке спілкування для керівників лікарень – це дуже дієвий зворотній зв'язок. Дати можливість зрозуміти надавачам і засновникам про те, що вчасно попередити якісь недоопрацювання в рамках виконання договірних відносин, вони більш корисні для всіх. І для засновника, і для керівника, і насамперед для українців, які отримують медичну допомогу. Тому сьогодні ми будемо вести таку пряму комунікацію з засновниками і керівниками закладів охорони здоров'я про те, що їх чекає в рамках моніторингу Національної служби здоров'я України. Керівниця НСЗУ наголосила, що проводили автоматичний моніторинг за допомогою спеціальних програм. Це, твердить, дієвий спосіб дистанційно слідкувати за роботою медичних закладів. Ми вже провели в кінці минулого року 9 моніторингів по допомозі саме в складних неонатальних випадках. Ми бачимо, що окремі заклади, на жаль, попри те, що держава повноцінно сплачує, попри те, що в держави завжди в пріоритеті буде здоров'я дітей, яких і так наразі народжується значно менше в Україні, окремі надавачі насправді не розуміли повноцінного виконання договірних відносин і залишилися без договору з Національною службою здоров'я України. Тому ми покажемо сьогодні, відповідно, що собою являє результат такого моніторингу, щоб попередити і виправити поведінку, можливо, наперед заклади охорони здоров'я Черкащини, які надають цю допомогу. Також в цьому році ми запустили планові моніторинги закладів охорони здоров'я і за ризикоорієнтованою системою. Що це означає? Що в нас є в електронній системі ряд показників, за якими оцінюється кожний медичний заклад. Це показники як клінічні, це показники і фінансові, це показники і СКАР. І система видає нам ті заклади, на які ми маємо першочергово зосередити свою увагу як закупівельник медичних послуг, тому що в нас система вказує на те, що вимоги не виконуються в повному обсязі. На жаль, розповіла Наталія Гусак, за результатами автоматичного моніторингу у Черкаській області НСЗУ виявила низку порушень у Черкаському пологовому будинку та 3-й Черкаській міській лікарні. У нас розроблені алгоритми автоматичного моніторингу. Ми по факту, не виходячи, не виїжджаючи з нашого офісу, налаштовуємо систему так, що ми бачимо все, що відбувається фактично в закладі охорони здоров'я. Тому, до прикладу, автоматичний моніторинг нам показує, що Черкаський міський пологовий будинок, відповідно, в більшій мірі дещо зловживає системою отримання коштів, тому що жінки, які йдуть на пологи, відповідно, проходять ще
одноденне лікування в терапевтичну за терапевтичним пакетом. Ми надіслали відповідні повідомлення про порушення і чекаємо пояснення від закладу для того, щоб розібратися, що насправді відбувається. І якщо підтвердяться наші здогадки нашої системи, то будуть здійснені перерахунки. Але це важливо, тому що ці кошти, які ми зараз адмініструємо, вони є дуже складними для держави. І тому у нас у всіх є спільна відповідальність для того, щоб їх використовувати максимально ефективно. Тому що в нас тисячі хлопців і дівчат, які потребують медичної допомоги. Ми маємо покрити їхню реабілітацію, ми маємо покрити їхні лікування в стаціонарі, в хірургічному. І коли ми бачимо, що заклади пробують дещо обійти систему, то я сьогодні ми засновникам ще раз покажемо, що нашу систему неможливо обійти. А також в цьому році ми розпочали верифікацію наших реєстрів, які є в електронній системі охорони здоров'я, з різними реєстрами, які є в країні. Напевно, дані в електронній системі охорони здоров'я будуть інтегровані вперше з усіма майже реєстрами, які є в країні. І ми вже побачили, провели верифікацію кадрів, в тому числі через реєстри Міністерства фінансів. І зараз розпочинаємо верифікацію всіх українців, в яких укладені декларації, які отримують медичну допомогу відповідно з Демреєстром і також з реєстром фізичних осіб. Під час спілкування з журналістами Наталя Гусак наголосила, що ефективно реагують на всі скарги споживачів послуг пересічних пацієнтів. Саме скарги цих людей стали підставою для проведення моніторингів у конкретних закладах. В фокусі нашої уваги, знову ж таки, залишаються скарги пацієнтів. Ми бачимо, що і ми минулого разу, коли я приїжджала, просила, що пацієнти не боялися скаржитися, тому що Національна служба здоров'я України відновлює права пацієнтів, в тому числі на ті скарги, які надходять щодо вимагання коштів чи надання медичної послуги. На сьогодні ми бачимо, що фактично ми маємо за два роки 2023-2024 19 скарг. І ви всі можете ознайомитись з ними на дашборді Національної служби здоров'я України. Ви можете побачити, що Черкаська обласна і третя Черкаська міська має найбільшу кількість скарг, які надійшли за цих півтора року, і відповідно подивитися, як відпрацьовується та чи інша скарга. Керівниця Національної служби здоров'я України наголосила, ця служба весь час розширює перелік послуг, що надаються безоплатно. Програма медичних гарантій, вона не скорочується, ми закуповуємо і надалі всі послуги, починаючи від первинної медичної допомоги, закінчуючи навіть в цьому році, це послуги з трансплантації, які теж закуповували і в Черкаській області, і послуги з штучного забліднення, так звані ДРТ-технології, де коли сім'ї, які наразі хочуть відповідно мати поповнення власної сім'ї, але зазвичай ця послуга була дороговартісною і вони не могли собі дозволити, наразі в нас законтрактовані також заклади, де можна отримати цю послугу безоплатно. І також закликати повідомити ще військовослужбовцям, ветеранам, учасникам бойових дій про те, що Національна служба здоров'я України закуповує в цьому році послуги зубопротезування, а незабаром, буквально з понеділка, тому що були внесені відповідні зміни, ми почнемо контрактувати заклади і зуболікування для таких категорій осіб. І це теж дозволяє посилити напрям відповідно отримання якісних медичних послуг для українців відповідно до їхніх потреб. Про всі послуги НСЗУ можна дізнатися на електронних ресурсах. Також там є і зворотний зв'язок. Пацієнти можуть залишати свої відгуки та скарги на роботу того чи іншого лікувального закладу. Спільний громадський контроль дає змогу ефективно розвивати і покращувати медичну систему України, переконана Наталія Гусак.